10 czerwca w Warszawie zainaugurujemy trasę Life Will Win, koncertów ukraińskich artystów. Gramy w podzięce dla tych wszystkich, którzy bronią Ukrainy, bronią suwerenności Ukrainy. I bardzo się cieszę, że ten pierwszy koncert, który jest współorganizowany przez miasto Warszawa i ambasadę Ukrainy, odbędzie się właśnie w Warszawie, a wszystkie dochody pójdą oczywiście na pomoc dla Ukrainy. Дякую, пане президенте. Разом з президентом міста Варшави запрошуємо вас на цей концерт, де відомі українські артисти співають свої відомі хіти і таким чином подякують і у Польщі, і місту Варшаві за ту велику підтримку, яку надає Польща Україні. Це початок великого європейського туру на підтримку України. Життя переможе. Запрошуємо вас до парку Агрикола в п'ятницю 10 червня о 19 годині. 10 запрошуємо на Агриколе, а велика траса концертова починається власне в Варшаві. Запрошуємо. Київ-Варшава. Спільна справа.